Це фтизіатричний кабінет Березанської лікарні. Нині двері зачинені. Катерина Гайко була єдиною лікаркою-фтизіатром у Березанці. На обліку 100 пацієнтів. Два місяці тому їй повідомили про скорочення та запропонували перейти на 0,5% ставки. Це 2 тисячі гривень. Лікарка відмовилася. На поставки я не можу робити, я б повинна без 20-12 закінчити. Прийде хворий, я скажу йому, що ви йдіть або що. Ну, я хочу вам сказати, що мені навіть обідно то, що сталося хворий. Вони вчора дзвонили всі, не один сімейний лікар не поцікавився, як його лікувати, хто лікувати, як лікувати, який діагноз поставити. Ну, ніхто нічого. І вони оставили карточку в мене на столі. Як вони будуть лікуватися? А це стоматологічний кабінет, в якому працює Григорій Хрипунов. Чоловік – пенсіонер, але продовжує працювати лікарем. Погодився на півставки. Працюватиме по 3 години на день та отримуватиме зарплатню 2200 гривень. Життя така. На пенсію, яка у мене 1044 гривні, я не прожив. Усього у лікарні залишилися 2 лікаря-стоматологи. 5 скоротили. Григорій Хрипунов говорить, що місяць лікували більше 300 людей. Додає, відповідно до другого етапу медреформи тепер надаватимуть лише невідкладну допомогу. Ну, якщо так взяти хворих, то представте собі, що у нас ну, процентів 80 населення потребує стоматологічної допомоги. Моя думка така, що ця реформа вернути Семашко і все, реформу Семашко. А ця реформа для населення району, де половина безробітних і пенсіонерів багато, ця реформа для них не підходить. За словами депутата Березанської районної ради Андрія Грози, він звертався до головного лікаря Василя Гайдаржі з пропозицією надати смету, аби депутати порахували необхідну суму на зарплатню медпрацівників з місцевого бюджету, щоб уникнути скорочення. Лікар пропозицію проігнорував. Ми представили альтернативну думку – не скорочувати людей. У нас повинне було бути скорочене ще інфекційне відділення. З урахуванням того, що Міністерство охорони здоров'я робить обмеження, деякі відділення не потрапляють під фінансування, ми маємо право фінансувати їх з місцевих бюджетів. По місцевих бюджетах у нас готові голови сільських рад, голови ОТГ брати участь у медицині, тому що вони зацікавлені в доступному, нормальному лікуванні наших людей. 1 833 000 гривень необхідно на заробітну плату скороченим працівникам до кінця року, говорить головний лікар Василь Гайдаржи. Я вам суму назвав, такої суми немає. Такої суми немає. Це просто раціональний підбір кадрів. Я взагалі не знаю, чому такий ажіотаж і шум. Якщо йдеться про медпрацівників, то у нас звільнено 5 стоматологів, які переходять в ФОПи, і 2 медсестри пішли. Решта персоналу – це інший допоміжний персонал – бухгалтери, статисти. Фтизіатр пішла за власним бажанням у зв'язку зі зміною умов праці. Залишилася без роботи Олена Філюк. Жінка 35 років пропрацювала молодшою медичною сестрою у дитячому відділенні Березанської лікарні. Зараз стоїть на обліку у центрі зайнятості. Без санітарки, медсестра, я не знаю, дівчатки де ж ні були бути. Нас дуже багато обов'язків і як це все. Навіть ніхто не визвав, мені залишилося 4 роки до пенсії. Я ходила до нього, лично просила, Савельевич, будь ласка, дайте мені роботу. Він сказав, ні, нема, вибачте. Я кажу, а пенсіонери? Хорошо, ми з пенсіонерами поговоримо. Нас дуже багато в лікарні пенсіонерів. Ніхто буквально навіть не пошевелився. Лікарня не вдалося укласти контракт з Національною службою здоров'я України стосовно функціонування дитячого відділення. Зараз воно виглядає так – напівпусті палати та коридори. Останніх пацієнтів виписали 31 березня. 10 ліжкомісць для маленьких пацієнтів облаштували у терапевтичному відділенні. Тут 2 дитячі палати. Мусимо впоратись, у нас ж виходу немає. У нас впораємося. Є лікар-педіатр, да. І ми впораємося, впораємося, час покаже. Просто як нагрузки підуть на дежурну медсестру, ну, ми вже навіть договорились так, Ольга Євгенівна. У нас тут рядишком приймальне відділення, там всі чергові дівчатка із дитячого відділення. Наприклад, вона через стіночку працює. Да? Ну, не дай Бог, якоїсь такого аврала, якоїсь ситуації такої, то вони сказали, ми допоможемо. У нас же це ж таке. Ви розумієте, ми тільки вчора відкрили відділення. Ми не знаємо. Карантин нам всі карти поплутав. За словами головного лікаря Василя Гайдаржи, він готовий переглянути можливість працевлаштування скорочених співробітників у разі, якщо депутати знайдуть необхідне фінансування. Світлана Кльосова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаївщина.